Моє вітання усім глядачам телеканалу «Перший діловий». Мене звати Євген Наумов. І сьогодні ми говоримо про «Укравтодор». Дуже така обговорювана організація в Україні в усі часи існування нашої держави. І до розмови ми сьогодні відеозв'язком запросили Сергія Вовка, директора Центру транспортних стратегій. Моє вітання вам, пане Сергію. Доброго дня. А також Юрія Ніколова, засновника платформи «Ліга антитрасту». Мої вітання вам, пане Юрію. Добрий день всім. Позавчора «Укравтодор» на чолі із паном Олександром Кубраковим знову говорили про нову методологію дорожніх закупівель. Вона все ще не набула офіційного затвердження від Мінекономрозвитку, але вже так широко використовується у тендерах «Укравтодору». І в той же час викликає чимало, скажімо так, непорозумінь з боку не надто розкручених компаній. Давайте з цього приводу подивимось заявочний наш матеріал. Нові кваліфікаційні вимоги «Укравтодору» до учасників торгів на будівництво і ремонт автошляхів викликали невдоволення серед підприємців. Десятки українських компаній нині оскаржують так звану досвідну заточку «Укравтодору» в антимонопольному комітеті. Називають її дискримінаційною. Зокрема, «Укравтодор» вимагає від учасників ринку довести, що впродовж останніх 3 років вони мали досвід виконання повністю аналогічних робіт, тобто по такому ж типу доріг і такому ж виду ремонту, який розігрується на торгах. Ці договори мають бути виконані не менше, ніж на 85%. Тож у тендері можуть взяти участь лише ті учасники, які встигли отримати відповідну кількість контрактів раніше. Під таку вимогу на великі підряди не можуть потрапити більше сотні міжнародних та українських компаній, підрахували журналісти видання «Наші гроші». При тому, що розроблені «Укравтодором» рекомендації навіть ще не ухвалені Міністерством економіки як уповноваженим органом. На такий стан справ наголошують наші журналісти. Пане Юрію, ось одним з найбільш обговорюваних пунктів нової методології називають заборону на використання мобільних АБС. У вашому виданні публікувалася інформація, що МКУ навіть свого часу, кілька місяців тому, визнавав такі умови дискримінаційними. Здається, тоді скаржились білоруси, чи не так? За цей час вже не тільки білоруси на це поскаржились, вже скаржились, ну, купа компаній, в тому числі великі, потужні іноземні компанії, не тільки білоруські, а й китайські, наприклад, і турецькі. Всі вказували на те, що прив'язка до стаціонарного асфальтобетонного заводу – це означає якесь рабство, якусь монополію. Ти входиш в перемовини з власником заводу українським, який… Ну, ми всі розуміємо, бо ми в Україні живемо, який, скажімо так, може знаходитись під впливом якихось стосунків з «Укравтодором». Так? Українцям ще тут жити, і ніхто не хоче сперечатись з великим регулятором після того, як іноземці там щось зроблять і підуть. Тобто свої стосунки на користь інших ніхто не хоче портити. Тому мобільне АБЗ, звісно, є виходом для багатьох компаній, які налаштовані на те, щоб робити роботи, виконувати їх і потім переміщуватись у інші якісь сусідні регіони, з області до області, наприклад. Це абсолютно розповсюджена світова практика. Навіть, я так наскільки розумію, що якщо компанія здатна і хоче отримувати підряди в якійсь області на суму від 100 мільйонів гривень, то вона вже мусить задумуватись про мобільний АБЗ, щоб бути здатним виконувати такі підряди. На жаль, у «Укравтодорі» притримуються іншої думки, і я сподіваюся, що в мене є таке добре передчуття дуже, оскільки я входжу до робочої групи при Міністерстві економіки і розробляє цю нову методологію. Скажімо так, всій спільноті вдалося вплинути на цей процес, і дуже багато таких ідей «Укравтодора», як прив'язка до стаціонарного асфальтобетонного заводу, до інших заточок, я думаю, що треба, скажімо так, завтра ми будемо мати готовий документ, і будемо точно мати. Але поки що розуміємо всі у робочій групі, що мобільний АБЗ – це справжній. Так, трошки в нас зникає зв'язок із паном Юрієм.
Пане Сергію, у нинішній редакції, за вашими відомостями, чи залишилась вимога щодо заборони мобільних асфальтобетонних заводів? Чи її все ж ліквідовано? Казали про неможливість їх використання, наче з природоохоронного законодавства. Ну, я не бачив останньої версії, тому я не готовий прокоментувати конкретно це рішення. В принципі, ми проводили дискусію на базі американської торгової палати по новій методології. Ми не чули якихось претензій саме конкретно по даному пункту. Та стосувалися там певних забезпечення фінансових гарантій, але в цілому та ідеологія, яка сьогодні вкладається в нову методологію, а саме її наближення до стандартів, по яким працюють міжнародні фінансові організації, була позитивно оцінена бізнес-спільнотою, так як і самий тренд автодору до збільшення ділянок, по яким працюють компанії, і збільшення відповідних бідів в тендерах, оскільки та ситуація, яка була до цього, коли дуже часто просто ділили на ділянки по декілька десятків, там не говорячи вже про сотні метрів, вона, звичайно, точно не була оптимальною з точки зору і якості робіт, і але дорога пропрацювала хоча б. Ось на вашу думку, все ж таки, які вона має працювати. На вашу думку, використання ось саме мобільних АБЗ це плюс чи мінус для дорожнього будівництва? І саме для прозорості тендерів? Ну, знову ж таки, я вважаю, що головна умова для прозорості тендерів має полягати в тому, що компанії, які приймають участь в цих тендерах, вони мають доказати свою спроможність і виробничу, і фінансову кадру для того, щоб виконати цей тендер. Це стосується безпосередньо і фінансових гарантій, оскільки дуже часто компанії працюють перед оплаті, а потім реалізують проект на своїх обігових коштах. Звичайно, вони мають вказати і джерела для відповідні виробничі потужності, які необхідні для виконання верхнього шару асфальту. Ну і, звичайно, кадри, які мають бути підтверджені відповідним досвідом роботи по аналогічним проектам. Тому що це, в принципі, дуже прості, вони базовими, вони працюють як кваліфікаційні у всьому світі, а в Україні це дійсно дуже часто було до цього поле для маніпуляцій. І в нас виходило, з одного боку конкурує компанія, яка дійсно має в себе на балансі і техніку, і людей, і змушена нести відповідні витрати на утримання, а з іншого боку працює компанія, яка має декілька орендних договорів про техніку чи навіть про якісь потужності по виробництву, ну і, звичайно, існують тільки на бумагі. Звичайно, в такій ситуації говорити про добросовісну конкуренцію, напевно, навряд чи приходиться. Одним з нововведень, яке оголосив пан Кубраков, є запровадження так званого механізму ліфту. Пане Сергію, то в чому полягає основний його сенс? Він полягає в тому, що компанії мають можливість на поступово піднімати той грейд робіт, який вони виконують. Тобто вони спочатку виконують, ну якщо говорити, то зрозуміло, що одразу компанія не може вийти на дорогу національного значення, реалізувати там проект на десятки чи сотні мільйонів. Вона напрацьовує відповідний портфель заказів, наприклад, на дорогах обласного значення чи на якихось інших проектах. І після цього має можливість вже пройти через сито кваліфікаційних вимог для того, щоб приймати участь у тендерах більшої вартості. Ну, таким чином створюється певний поступальний рух. Так, ось щоб система просто не замикалася сама на собі. Так, пане Юрію, не так давно ось на Сумщині була ситуація, знов таки висвітлювалася у вашому виданні ця тематика. Мовляв, у грантів дорожнього будівництва тоді виграла місцева компанія, здається, Міськтрансбут. Міськтрансбут, так. І наче виграла вона і запропонувала ціну на чверть менша, ніж була заявлена Укравтодором. Але чи можете ви розповісти, чим закінчилась та історія? Дуже феєричний кінець. Мікстрансбут, ну це позасистемний, скажімо так, для фаворитів Укравтодору гравець. Йому вдалося прорватися через оскарження в антимонопольному комітеті на торги. Тобто йому вдалося довести через антимонопольний комітет, що Укравтодор виставляє дискримінаційні вимоги. Він потрапив на тендери, виграв 5 тендерів
з падінням ціни від 15 до 20%. Це те, що найбільші компанії собі не дозволяють ніколи так торгуватись. Після цього «Укравтодор» прийняв рішення про те, що у нього відпала потреба ремонтувати дві дороги з цих п'яти. Тобто і наразі, от поки що станом на сьогодні, укладено лише одну поки що угоду, скільки ми розуміємо, з усіх тих, що виграла компанія. Тобто «Укравтодор» тепер мнеться. Тобто... Хоча по іншим ділянкам доріг, які виграв представник асоціації, Національної асоціації дорожників, там договори укладені. Тобто замовник просто відмовився від необхідності проведення ремонту цих ділянок? Так, пояснивши це тим, що щось. Це було дуже таке феєричне пояснення, що ми не дуже зрозуміли. Як рекламував себе колись наш президент-перебіжник? Тому що. Тому що господар і так далі. За словами Олександра Кубракова, поки не буде офіційно затверджена нова методологія, тендерні тролі постійно будуть заважати в проведенні повноцінної роботи з дорожньої розбудови. В даному випадку він мав на увазі сумнозвісного Раїка Амірханяна, який, за даними, знов-таки, Олександра Кубракова, нині блокує тендерів «Укравтодору» на майже 6 мільярдів гривень. Пане Сергію, яким чином нова методологія зможе унеможливити подібні дії? Нова методологія – це просто цей набір правил. Це, я думаю, що зараз ви не скажете, що цей набір правил не дискутується. Він активно дискутується і на базі робочої групи при Мінекономіці, і на базі інших бізнес-майданчиків, і в тому числі і в публічній площині. Це є набір правил, і я вважаю, що якщо є ці правила, а, вони є формалізовані, б, вони є загально обов'язковими, то розмов про те, що заходить компанія А неправильно, а компанія Б заходить правильно, мені здається, що таких розмов буде набагато більше. Тобто наявність будь-яких формалізованих правил, з яким кожен може бути, з яким кожен може ознайомитись і який приймається в прозорий спосіб, для мене це є однозначно показником того, що ринок рухається в правильному напрямку. Звичайно, по методології є запитання, і ці питання потрібно опрацьовувати в нормальному робочому порядку. Але краще, щоб були правила, і вони були обов'язковими, ніж щоб якийсь місцевий чиновник, чи це буде чиновник в обласному автодорі, чи це буде чиновник в центральному офісі, трактував їх на свою користь і якимось чином потім та процедура оскарження в судах чи в антимонопольному комітеті розтягувалась на дуже довгий період часу. Тут, власне, ніхто не видумує велосипед. Такий збірник правил є і у Європейського банку реконструкції і розвитку. Можна спокійно зайти і ознайомитись, почитати, подивитись на ідеологію. Точно такий самий збірник є і у Всесвітнього банку. Чому цього не має бути по проектам, які реалізуються на національні кошти, для мене особисто не зрозуміло, я вважаю, що це має бути зроблено. Власне, методологія розробляється від кінця минулого року, і чому такий тривалий час Мінекономрозвитку не спромігся і досі його затвердити? Якщо ви запитуєте мене, ну, це питання до Мінекономрозвитку, я не готовий його коментувати, але можливо саме тому, що дійсно є декілька, принаймні декілька майданчиків для дискусії, і зараз йде мова про те, що всі ці напрацювання, вони мають бути об'єднані в якийсь один пул, мають бути дійсно аналітично опрацьовані для того, щоб відділити інтереси конкретних бізнес-компаній від інтересів галузі як такої. Звичайно, цей процес не буде простим. Хоча, можливо, в Мінекономрозвитку є свої аргументи, вам краще, напевно, запитати їх. Я вважаю, що теж можна було зробити це швидше. Пане Юрію, знов-таки, чимало експертів та й учасників ринку ненаціонального масштабу заявляють, що ось великі мільярдні тендери виграють насамперед кілька компаній, навіть називають їх деяким картелем. Напевно, все ж таки, це представники саме згаданої вами Національної асоціації. Так, абсолютно вірно. І чому, на вашу думку, виграють саме вони? Чи прописані тендери під цих учасників? Чи є дійсно конкуренція з боку інших дорожніх будівельників у цій галузі? У цьому сегменті, саме мільярдному. Насправді все дуже просто. Те угрупування, яке ми називаємо картелем,
А картелем взагалі називається, знаєте, це науковий фактично термін, який пояснює, що кілька бізнесменів вступили в змову задля максимізації своїх прибутків. Тобто вони між собою домовляються не конкурувати один з одним, не знижувати на аукціонах ціну, тим самим залишаються максимально високу маржу в тендерах. Скажімо так, вигідно всім. Але всім тільки тим, хто входить в картель. І тому ми говоримо про те, що ці фаворити Укравтодору користуються, скажімо так, найбільшою повагою в самому Укравтодорі, оскільки Укравтодор і лобіював прийняття методичних рекомендацій, спрямованих на закріплення влади саме цього картелю, ринкової влади, я маю на увазі. Скажімо так, цієї весни, поки Укравтодор проводив тендери на базі своєї первісної такої методички, в якій йшла мова про 100% досвіду на 85% виконаних договорів, я особисто підрахував за даними системи Прозоро, що з 24 мільярдів гривень тендерів, які провели у березні-квітні Укравтодор та держобладміністрації на ремонт доріг, 20 мільярдів гривень підряди отримали саме представники цієї асоціації. Тобто незначна кількість компаній, там, якщо не помиляюсь, було про 6 компаній всього, 6 компаній отримали 85% усіх дорожніх підрядів березня-квітня цього року. Тобто тут вже не лишається простору для припущень, що десь є, хтось там ще щось може. Урешті 15% ми спостерігали, що компанії, яким вдавалось через оскарження в антимонопольному комітеті прорватися на тендери, вони не тільки 20% скидували, щоб перемогти представника картелю на торгах, були падіння по ціні і на 30%. А взагалі феєрична історія днями трапилась в київській тендері, в Київській області, якщо не помиляюсь. Там скинули майже 50% по експлуатаційному утриманню доріг. 8 компаній було допущено до торгів, падіння до 50%. І це, скажімо так, і це конкуренція вже не просто між окремими компаніями, так? Просто є одна невеличка група, яка фактично узурпувала підряди, і всі інші, які хочуть теж залишатись на ринку. Тобто це є локомотив, тобто ця конкуренція, це є локомотив розвитку для всіх. Так от, ці правила, от, які ви при цьому називали методологією, це трохи некоректно, це, знаєте, невеличка помилочка привела до того, що вважати, що ця методологія – це такий збір правил, які будуть виконуватись, всі мають, мусять. Ні, це методичні рекомендації. А рекомендації – це, ну таке, ну порекомендував ти, так, це можна дотриматись, а ні. Якщо метод рекомендації конфліктують з конкурентним законодавством, вони безумовно будуть приводом все рівно оскаржуватись в антимонопольному комітеті. І от я просто знайшов приклад один, я хотів вам навести, про оскарження, от про те, що Кубраков називає тролями і так далі. От у даному випадку, це так, це з фірми Райка Мірханяна було, розмова про тендер на ремонт дороги М-21 за 132 мільйони. Компанія взимку скаржиться на заточку по мобільному асфальтобетонному заводу. Ну, що замовник не дозволяє мобільний визнати. Антимонопольний комітет приймає рішення, що внести зміни до тендерної документації, дозволити мобільне АБЗ. Що робить замовник? Він вносить зміни до тендерної документації, але він просто переставляє коми. Мобільне АБЗ знову заборонено. Компанія подає вдруге, ну, скаргу, на то, ну, фактично на те саме. І так от і виходить, що компанія оскаржує, але вона скаржує одну і ту саму заточку, яку Укравтодор вперто вже десятки разів цього року, і йому це скажуть, а він все рівно пхає і пхає, вона протирічить ну, тому Укравтодор сам винен. Пане Сергію, чи дійсно ось так звані тендерні тролі, ви ж все-таки більше представляєте сторону бізнесу і маєте їх думки, чи дійсно тендерні тролі так, мають такий вплив на проведення тендерів Укравтодору? Ну, знаєте, ми зараз просто створили якісь такі трошки штучні конструкції, тендерні контролі, картель. Да. Тобто, я вважаю, що це не наукове поняття, це в першу чергу юридичне поняття. Якщо є питання до юридичної частини, що стосується і тих компаній, які виграли, і тих компаній, які оскаржують, то вони мають розглядатися в юридичній площині. Так, ви кажете про те, що і система антимонопольного комітету України, і
судового і судовий порядок вони є неоптимальними в Україні. Я, напевно, з вами погоджуюсь, оскільки це, напевно, є головна перевага, вірніше, головний недолік українського інституційного клімату як такого. Але іншого шляху тут немає. Більш того, якщо ми говоримо про те, що система не є ефективною, а ми зараз говоримо, принаймні ви говорите і наводити аргументи саме на цю користь. Це якраз є найбільш вагомим аргументом для того, щоб говорити про те, що нам потрібно щось змінювати, нам потрібно створювати нормальні правила гри і формалізовувати їх. Тому що рекомендації, дійсно, якщо рекомендації, скажімо так, рекомендаційний характер, я перепрошую за тавтологію, то тоді якийсь сенс їх взагалі приймати, якщо я можу їх прийняти, можу не прийняти. Якщо їх не прийму, ні компанія-замовник, ні компанія не може на цьому базуватись, ні компанія, яка подає відповідний пакет документів, не може це використовувати як аргумент на користь того, що вона є Зараз у нас щось проблеми з зв'язком з паном Сергієм. Пане Юрію, я бачу, що у вас є якісь заперечення до слів Сергія Вовка. Ні, це не заперечення, а виключно уточнення з приводу метод рекомендацій. Це я якраз з ним абсолютно погоджуюсь, що, скажімо так, дискусія навколо метод рекомендацій, які були насправді не є обов'язковими до виконання, вона на рівному місці фактично здійнялась через те, що лобісти редакції «Укравтодору» з якогось дива вирішили, що це буде закон такий фактично для ринку. Але ні. Тому і дуже незрозуміло, зрештою, їх ота позиція така затята була. Але оскільки в ході пропрацювання цих метод рекомендацій сам «Укравтодор» вже набагато пом'якшив свою позицію. Тобто зараз уже мова абсолютно не йде про ті заточки, які вони відразу проштовхували. То я думаю, що вони просто зрозуміли, що не можна заради невеличкої групи компаній боротись з усім ринком. Принаймні не в Україні. І звісно, це абсолютно не відповідає жодним світовим правилам конкурентної боротьби. Тобто, фактично мова йшла про те, що якби «Укравтодор» справді отримав те, що хотів, свою першу редакцію метод рекомендацій, то він би ринок офіційно передав картелю в руки. Отак от упакував бантик і віддав. На щастя, я думаю, що так вже не відбудеться. Так, ми очікуємо на зв'язок із паном Сергієм Вовком. А поки все ж таки запитання до вас наступне. Минулого року фірма «Автомагістраль Південь» була фактично фаворитом у тендерах у Дніпропетровській області. За останні роки фірма отримала 33 підряди на майже 7 мільярдів гривень. Тут також в нас була та ж конкурентна боротьба із зі згаданими вже учасниками картелю, той ОНУР і так далі. Це була тяжка боротьба. Це була така тяжка боротьба, що аж ніхто інший не міг туди навіть потрапити. А всі, хто намагалися туди зайти, поборотися, отримували жорстку вістіч з боку «Укравтодору», який жорсткою рукою відхиляв усіх інших. І фактично тендери були розіграні між «Автомагістраллю Південь» та її колегами по асоціації, один з яких – «Росдорстрой». І от саме ми з Лігою антитрасту виділили цю пару «Росдорстрой» і «Автомагістраллю Південь» і проаналізували в системі «Прозора» їхню поведінку на тендерах за кілька останніх років. І ми побачили, що виявляється, тут навіть не те, що регіонально якраз є, а просто – де по всій Україні ці дві компанії не з'являлися на тендерах, вони, проявляють поведінку, яка не притаманна нормальним конкуруючим фірмам. І знаєте, які б'ються за підряди, намагаються забрати одна у одної, щоб самі отримати прибуток. Ні, виявилося, що ці компанії, що найменше у 64% тендерів, які ми знайшли у них, вони взагалі приходили, робили свої заявки на тендери і взагалі на копійку не падали. От просто прийшов, став,
подивився стартову позицію, все, підряд отримав. Тобто ці дві компанії між собою. Далі ми познаходили купу ознак того, що це не просте співпадіння. Тобто ми навіть побачили, що одна фірма подала на тендер документ іншої фірми. Знаєте, неможливо випадково переплутати. От я, наприклад, не можу на сайті наших грошей написати, що це українська правка. Ну, в мене нема документу такого. А у них от раптово там виявилось. Ну і виявилося, що там в один день отримують довідки, в один день в одних банках оце. Тобто вся ця купа ознак наштовхнула наших спеціалістів з Ліги антитрасту на те, що це абсолютно антиконкурентна узгоджена поведінка. І сьогодні ми направили заяву в антимонопольний комітет офіційно. Ця заява має стати предметом розгляду, і я думаю, що якщо антимонопольний комітет займе нормальну конструктивну позицію, то справа буде відкрита і зрештою доведена до логічного кінця. А логічним кінцем я буду вважати покарання змовників згідно чинного законодавства. Це покарання ми бачили торік, воно було застосовано в аналогічній ситуації до групи компаній народного депутата Микитася. По Укрбуду, якщо пам'ятаєте, мова йшла про Шуляцький міст. Ще й досі йдуть суперечки щодо вартості того будівництва. Так, але антимонопольний комітет тоді провів швидке розслідування, не морочив голову нікому. І наслідком того розслідування стало 10% штраф до річного обороту компанії. Які були розраховуєте на подібні результати і у цій справі, я так розумію? Я дуже розраховую на ефективну і швидку роботу антимонопольного комітету, який вже показав, що він може працювати з будівельними компаніями швидко і ефективно. Угу. От саме на це я сподіваюся. Прецедент є, отже, можна і висловити надію. На жаль, не змогли наші режисери з'єднатися із паном Сергієм, але ми мусимо вже завершувати. Нагадаю, що з нами на відеозв'язку спочатку був Сергій Вовк, директор Центру транспортних стратегій, і героїчно залишився ще Юрій Ніколов, засновник платформи «Ліга антитрасту». На цьому, власне, все, але і надалі залишайтеся вдома із телеканалом «Перший діловий», аби дізнатися ще більше корисної, головне, цікавої інформації. І до того ж, якщо у вас є інформація щодо проблем бізнесу в Україні, то пишіть нам на e-mail redaktor@tv1.com.ua. На цьому все. Я із вами прощаюся. На все добре.